А что настрою? Заду. Сечили просто миллиард баричев на здоровье. Ты сейчас не туда хочешь? Вроде все я. Нагори на башню. Десь тут. А. Буду відсиджуватися. Леша, экс справа. Леша, мовчим. Ну, до великого будинку. А, блин, тю, я туплю, у меня микрофон вимкнений. Классично. Пашкою чекнуть другий поверх. Давай. Давай. Уже чую якось. Тоді пішли бокові будівлі чекати. На контракт йде? Можеш сходити. Опа, Герман нарвався на міну. Ну. А як ти з нульом? Як сказати, нарвався. Люди є. Да, піді мною тут. Двоє в будинку. Наступний будинок. Та все, Льоху прийняли. Вони обидва засвітились. Я бачу, Герман. Мені треба час. Готов пушить за тобою. Обходить один знизу. На вас стрігнув. Маркану, хлопці. Блять. Зараз вилізе. Льох, поди може на нього. Він не вбив тут. Льоха. Ну я не можу тут залізти, сорян. Працював.
Airspace is too crowded in this area. Где? Где? Да просто посты в одном месте, блядь. Видно. Ренто стримить зараз за назвою Тодд Хавард в дужках Альфа интервью. Слушай. Старфилд. Альфа интервью. Сандрин розповідає, що я грав в шахмати, а тепер я мільйонер. Сигма Гранд Сет монтажик. Да, конечно, на броине тяжко жить без так лазера. АДС долгий. Амин. Леха, це ти в марихуану превратився? А, ні. Ні-ні. Що б ти зробив, якщо б це був я? Леха, тобто? Хлопці, го на перший колор там за сахіром, ми будемо підніматися вгору. Окей. Ой. Nice. Oh yeah. Well, I'm not gonna blow. Я якось не того. Мене казнят. Це було цікаво. Треба було швидко реагувати. О, лягайте. Я не можу. Вулиця. Хелло, ти в мене за слайдив, підарас. Ого, їх там дуже багато. Є таке. Три... дві команди мінімум. Половина лежить. Блін, має бути однаково. Ну якщо одні чуваки без підсвітки стріляли в інших чуваків, то вау, я думаю, це вже... найс. Мене зараз мій же стрім виїбав. Я такий лічу-лічу, він такий потім робить прискорення перед землею, і я цілую обличчям землю. Цікавий поінт. Не грайте зі стрімом, коли у вас слабкий процесор.
Типа раніше я з більш слабким процесором грав в Warzone. Кого хуя? Так, я трохи поживу, якщо ви не проти. Вони за... в тебе за спиною, Льоха, летіли всі. Це було видно. Хоч тричі зараз поцілую землю. А може не поцілую. А як так-то? Хто там зі мною на даху був? Мене вже можна не рятувати. Привіт. За, позаду тебе? Десь на даху бігає. Ось да, на даху спригнув. А, вже не бігає. Його вже пресіжен прийняв. Я нікого не вбивав. Хто був чужий, значить пресіжен. Маленька башенька. На горі. Вийшов. Він був один, його тіммейти були десь типу на черні. Шукаємо гроші трошки. Я все по грошам народ. Є. Добре, я йду. Let's go, bye. Пофлексили. А тільки гроші такі. Що таке? Хто взяв з вас зброю в руки? Чи ніхто нічого не брав? Я. Я взяв. Дивіться, де у нас лодаут є. Прикольно. Можна по ньому постріляти? Як там намагався взяти лодаут? О, ще один. От ще летить походу. А ні, це на башню. О, тюрма. А у вас там? На башню вийти. О, Герман, Герман, челик. Ложись. Де, де? Ну, лоди ще валяється вже. Може з телефон, не знаю. Хоча ні, він парашутувався. На башню подивись, Саш. О, назад подивися. Курва, комар, блін, літає, відволікає. А там норм, пацана? Так, ми повертаємось. В великому будинку куча народу, валіть лучше. Один дропнутий. Добив його? Попуш ще всіх інших. Будем. А, і пішли запушимо великий будинок. Ні, там хуйня, хуйова ідея, хуйова ідея. Я ось крию цю хуйню і я далі не піду. Даху червоного будинку є чел. Ніхуя. Чувак першими пулями попав у мене. І кластер послав. Ой. От так, короче, куча команд тут, на домі. До речі, вас пушить. Дом вас пушить. Та да, ніхто нас не пушить, успокойся. Я ж бачу, що вони вийшли на вулицю.
Вони вийшли забрати свій лут просто. Блін, в мене набої закінчились. Ось є коробка з патронами. Ні. А, чорт, ця ж фігня прострілюється. Ну да, палатки. Драка. А я тупанув, блін, це я гавна. Ну що, починаємо Downfall, ми вже двоє лишили зірву. А, да, я навіть не бачу, що скажеш, що вони нас пушать. Firecell, купи там щось зірву. Не треба патрони, прям капець як. Годен, давай. О, блядь, близько. Без брони взагалі, кальоний. Є під стінами контроля, чувак. Чувак кемпить забор, піднімаючись стронгхолду. Саш, типа край зони. Мабуть, склад. Отут. О, на дах прилетіли. Маленька башня, дві людини. Один лежить. Таша, виручай. Я не можу, я взагалі в іншому місці, блядь. А, блін! Ствол не брався, в мене патрони закінчились. Просто пожити вам двоє. Да. На третьому поверсі один мінімум. Непогано тут сміничку знайшов. Спарно тебе зараз знайду тут нахуй. Все, можеш вилітати. Хоча, блять, а що робить? Лоудочів нема, ніхуя нема. Ну твої пушки тут, я їх не брав. Ну, чудово. Навіть я нульовий чувак. Але там смерть повна. Оце не підібрали якийсь перк. Плохи. І що ти перк? Найс. Геймплей. Так, і що можна взагалі взяти? Куди забігти? Ладно, хіба що все, типа, отак от. Як близько чи так він був? Лёшка, над нами. Пенька. Всё, Саш, давай, чилим. Я крию тут двері свої. О, фак, всё. Мене вскрили. А чё у Германа нолик світиться, він не заходить? Герман, всё. У мене на ньому до сих пір там. Ж. Що? Молодець. Мені здається, ті двері були відкриті. Та не мішай, давай дивитися на воно. Зараз він до нас зайде хтось. Або ладно, давай хай вони всі пере... Що це в тебе в руках? В тебе, до речі, набої є? Хоть якісь... О, до речі, напера.
Непогано. Что? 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 Ну ты в коробку стріляв, по-моєму. Але... Ну, він був відкритий, я не міг стріляти в коробку. Ні, він замаучений був. А ти в тіло стріляв за коробкою. It might just be. Да. Буча, это, конечно, жесть. А! Дела. Нормально. Нормально, нереально. Мало того, что стрим, так еще Герман вырубает свой матчмейкинг. Ой, хлопці, так, але і зараз буде просто нагіб на броні, відповідаю. Я зараз пісню слухаю з якогось літнього плейлиста. Саккок Україна. І там чувак повторює When I Taste Tequila. He knows about tequila incident. Угу. Fucking Україна. Щось таке було. Не кажи. Ну це весело, чувак на стрімі кілками. Потрапляв. О, шіт. Ну взагалі, якщо реберс видалять, то навіть може це до кращого. Бо ми вже стільки на ньому граємо. Ми на ньому граємо більше, ніж на Верданську грали колись, мені здається. Угу. Часу на карті. Я все одно. Воно вже буде говном, але ми хоч сюди може припинимо грати в цю калгру. Так, ну тут не можу зрозуміти, якщо, навіщо вони зараз роблять карту для цієї МВ, якщо їм потім доведеться робити карту для наступного. Я в принципі не слідкував, але я не пам'ятаю, що були якісь ліки там пару місяців тому про це. Я типу теж якось. Звідки ця карта вилізла? Гроші є, обратно пішли. А. А в мене, є шоп. В мене є шоп. Аман. Трошки не. Біжу, хлопці, біжу. А вже що вже? Думаю, що ми тут зможемо щось заклеймати. Уф, найс. Да, можна. Ладно, я на дах зайшов і так. Ламав. Куча бабок валяється, нормально. Що герва? Опа. Ми згора. Саша, ззаді. Блін, і мама якась дзвонить, нормально. Йо-моё, мама дзвонить. Вона та ж подивився на мій обгорівший труп і вирішив не заходити. It's so good.
It is indeed. Паша? Ну типа, тут две людины, Герман. Чему тут кем? Ні, чувак, тут більше. А кем? Тому що ми сюди прийшли. Проблема в тому, що ми не можемо їх розібрати, бо по одному заходимо. Куди ми заходимо? Ми нікуди не заходили. Ну, типа, ви з чуваком зайшли, вас вбили. Потім я ходив-ходив, зайшов Льоха. Потім я зайшов після Льохи. Ми всі зайшли по черзі. That's the issue. Я так розумію, я чуть-чуть не встиг, так? Чи нас убили? Що ж ти її не встиг? Після того, як вбили тебе, ми закінчили грати десь через пару секунд. Бо вбили мене. Feel better. Yep. Always feels bad when your teammate dies, am I right? Що ти зробив з Клавою? Вона все ще гей. З чим? З Клавою? Кажу, вона все так, ще гей. Клавою? Чув. Кола, а не Клава. Як думаєш, щоб когось дропнув би з іншого ганна, коли ти тоді стріляв по чилікам? Чи це не проблема Бруїна, що нікого не дропнув? Я думаю, ти міг би дропити когось нормального ганна. Типа, з якої-небудь там СТГ, да? Скажімо. Чи я не знаю, Брена. Хочеться поліція. Поліція, хлопці. Поліція. Поліція. Коли ти не придумав букву Я, я такі, бля, як зробити з А Я? Що, куди? Що, вниз, Герма, чи вверх? Вниз, давайте, чи вверх? І половина наверх пішла. Ну, не завжди можна піти, а наверх. Не сповернешся особливо. Бабки є, біжу на магазин. Скрубай. Та собака вонюча. Хватає? Так. Да, взагалі має. Ну тільки на... На даху. Нормально. Нормально. Нічого себе. Не дуже. Рикошет. Античит. Рикошет. Я пробил. Отдавай назад. Там был херовый перк. Килчейн. Я все люблю. Все, что необычное, мне надо. А, добрый, добрый. Понял, да? Добре, тоді я це наступного разу зроблю. Все тобі віддам. Льох. Що робимо? Дивись, які тобі жовтенькі. Крапочки. Ні, ти не дурій. Я знаю, що є що. Дух, не.
Жав, ты хочешь пушить, походу, прийде. Да ми взагалі йдемо. Походу, чи ви вже на призоні? Як сказати? Dependable, dependable. Та ж погнали. Погнали. Technically, I'm not in prison per se, but... А що челик? I'm inside the prison. Чувак по першому поверху хоче рухатись. Знайшов перк. Єс. До вас там що приземлилося? Ще один. Нова задача. Тепер лутація, це повна парашка. До вас там що приземлилося? А, ось що. Ось там челик. Там? На вертушка нагору паркується. Запаркувалась. Треба допомогти нашому челу. Дякую. Вона напоркає люди. Валяється. В упорі ззаді люди. Челик. Вийшов наліво. Ось там челик. Треба нагору подивитися. А можна вже прийти на кришу? У мене люди! Паш, я його просадив. До тебе ще один паркується. Я повністю склав собі треба. Треба підпушувати. Добре, давай, то зліва, Герман. Вниз збіжала. Боже на те. Угу. 36к, ніхуя. О, є магазин. У мене є броня, до речі, сумка з бронею. Тобі є магазин? Ні, сумка з бронею. О, купить. Нормально. У нас на криші, позаду. Зліва, обережно. Я сам піднімусь. Пішов направо. Сука. До вас. Блін. Герман. Саша. Герман, блядь. Знаєш що, Льоха, більше, блядь, ніколи мене не піднімай. Я тебе взагалі не трогав, дебіл. Саша, не змілось би нічого. Я тебе тапну в півсекунди. Там просто прилітають без кінця чуваки. От зараз я наблюдаю наш, трьох а людей. Наш? А нашому вообще похуй робить. Граю собі в. Чувак, попади. Тяжкий кейс, тяжкий. Що там по лодочі, Герман? Піл. Шли на кришу знову, я хочу забрати свої стволи. Герман? Видно? Ну, ну, пішли на мотузку. Та пішли на мотузку. Діть. Чувак, приземлився на дальню сторону. В домі його люди. Ось тут. Ще не засекюрило кришу, по-моєму. Ні, засекюрило. У нас позаду людина.
Каша. Я не хотів муркувати. Чек, підніметься зараз. Не хочете Big Game Bounty взяти? Опа. Не благодарите. Можем, до речі, його прийняти. Степан? А, ротейшн зробив. Якщо у вас є гроші, о, чудово, мені треба. А мені 9к. Я валю. Можуть зараз пропушити. Дивіться вход головний, я боковину дивлюся. Саме так. Герма, ми сюди зайшли. Зрозумів, що в мене нема броні. И с башни там начали принимать. А, він тупо ждав, понятно. А что я в каше десь? Зато завдяки йому ми живемо. Мам, ну ти йду. Думаю, ненадовго. Мамен, how are you doing? Buy us back, please. О, вот и він знає всі advanced PvP гани. Так, і зараз, він... зараз треба вмерти, хлопці. Вообще в підвал пішли всі в підвал просто. Підвал. Підвал, пішли підвал. Підвал, пішли підвал. Слушай, підвалі. Прикрисим як того разу. З стенами. Можна в 4 рила кого хочеш завалити. Одного. Снайпер райфл. Хер. Є люди. Ні-ні-ні, ребят, ні-ні, наверх це для лохов. Внизу для пацанів. Ясно. О, є, Big Bounty, let's go. Посходи, камон, отут люди. Ладно, все. Ну і що, будемо підійматися? Це бейт. І капець, тут чутно просто натовп якийсь. Мамен, go to us. Вже все, мамену, буде жепа. Бля, ну він ж там вмре. Тут можна чилить, ми в зоні, камон. Ты здесь поднялся? Обходи слева, по улице. Да, да. Повернусь спиной. Два на два, до речи. На тебе, блядь, на що чела впав. А, Льоха. Ого. Куди це баунті полетіло? Олексія, ви довго тут сиділи? Almost all game. Побачив їх. Блін, ну у них покруче позиція буде. Ладно, я спробую. Льоха, це рейд. Поптатися. Льоха, зараз... Льоха, викупай нас! Льоха, живе. Льоха, викупай! Льошка, викупай! Льоха ходить в самому опені, який тільки є. Може, просто чели хотіли цей... Зарізати його. І тому, типу, не стріляли по ньому. А він такий, типу, ну... А я думав, що я, типу, про ігрок там. Про страти.
Срака. Обидно. Це ще грёбаний комар десь літає.